16 квітня у Смілі відбувся мітинг-реквієм в пам'ять про загиблого земляка Олексія Цепка. Четверте. З початку війни ми збираємось на цій площі із сумної нагоди. І ось знову жахлива звістка. 31 березня під час мінометного обстрілу, звільняючи Бучанський район, що на Київщині, від рашистських окупантів, на 56-му році життя героїчно загинув наш земляк Цепко Олексій Олександрович. Олексій Олександрович – справжній патріот своєї країни, відомий спортсмен, засновник регбійно-футбольного клубу «Сміла», президент Федерації регбі України 2003-2005 роках, багаторазовий чемпіон України, чемпіон Європи, голова міста «Сміла» 2015-2020 років. З самого початку війни, 25 лютого 2022 року, пішов добровольцем на фронт. Загинув як герой, захищаючи батьківщину. Траурний мітинг у Смілі відбувався паралельно із церемонією прощання з Олексієм Цепком. Її за бажанням рідних загиблого організували у Києві. У знак скорботи за загиблим земляком на центральній площі міста приспустили державний прапор України. Олексій Цепко завжди був вірний своїм життєвим принципам, займав активну громадську позицію. Це людина доброї душі, це очільник міста Сміли, це спортсмен, це волонтер, це боєць. Це людина, яка померла героїчною смертю, захищаючи нашу з вами державу, захищаючи суверенність, незалежність і соборність України. Ми працювали разом, багато можна сказати слів, але основна риса його характеру – це доброта. Він завжди був добрим і з будь-якої ситуації могли вийти завдяки цієї риси його характеру дійсно. Я хочу принести слова скорботи всім нам, громаді, рідним, близьким, всіх тих, хто любив Олексія Олександровича напротязі всього життя, всім тим, хто дружив і підтримував. Ця втрата, вона навіки з нами, навіки в серці. Від імені Черкаської військової адміністрації, від імені Черкаської обласної військової адміністрації сумуємо, шануємо і низько вклоняємося. Сьогодні всім важко говорити. Бо ми прощаємося з нашим земляком, з міським головою Олексієм Олександровичем. Як рада ветеранів, ну, ми часто з ним вирішали багато питань життєдіяльності нашого міста. Я хочу сказати, що він дуже завжди з повагою відносився до ветеранів, завжди допомагав ветеранській організації. Він приймав участь во всіх заходах, які проводила ветеранська організація міста. Ми з ним неодноразово провідували і ветеранів, які за станом здоров'я були приковані до ліжка. Тому сьогодні хочу сказати велику вдячність йому, як людині, як керівнику. Жалко, молодий ще, він тільки 19 березня відмітив 55 років. І ще молодий, багато енергії, міг би дуже багато зробити корисних справ, але так случилося, що ми сьогодні прощаємося. Я від Ради ветеранів міста висловлюю глибоке співчуття рідним, близьким Олексія Олександровича. Хай земля йому буде пухом, а ми будемо пам'ятати його надовго. Сьогодні в цей час, коли ми зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять Олексія Цепка, саме в цей час в нашій столиці Києві возносяться молитви, бо там відспівують, там його поховають. Так побажала родина. Сьогодні молиться Україна за воїнів, зокрема і за Олексія. Дійсно воїна, тому що перші часи небезпеки в 2014 році добровольцем пішов на фронт. Пішов тоді, коли була небезпека для нашої країни. І знову, коли почалася повномасштабна війна, воїн, дійсно воїн, Олексій
у перших рядах для захисту нашої держави, зокрема нашої столиці Києва. Перш за все хочеться виразити слова співчуття родині, матері, дружині, доньці, яку він так довго чекав. У нас багато було з ним розмов з приводу дітей, він дуже любив дітей. Любив дітей, віддавався дітям, віддавався, створив регбінок, футбольний клуб в місті Сміла. Діти займалися, сьогодні продовжується його справа. При спортивній школі дійсно є секція регбі. Це завдяки тільки Олексію Олександровичу. Не кожне місто в Україні може пишатися тим, що є регбійний клуб або регбійна секція в якомусь місті. Це тільки завдяки йому. Тому, перш за все, щирі співчуття родині, друзям, родичам. Ми між собою називали «Добряк-романтик». Це дійсно так, тому що він мріяв. Він мріяв дуже багато, в нього було дуже багато друзів за кордоном, в Україні. Він мріяв наше місто зробити європейським. Можливо, щось не вдавалося по об'єктивно-суб'єктивним причинам, але то вже історія. Історія буде пам'ятати своїх героїв. А сьогодні ми бачимо, що 31 числа трагічно в боях в Бучанському районі він загинув. Його смерть вже не є даремною, тому що сьогодні Київщина, місто Буча, Бучанський район звільнений від ОРДЛА, від цих рашистів, які сьогодні на нашій землі. Світла пам'ять йому. Родина нехай тримається, герої не вмирають. Ми сьогодні, я особисто від профспілкового комітету, виконавчого комітету, підписав звернення. Ми розглянемо його на найближчій сесії Смілянської міської ради про присвоєння Цибку Олексію Олександровичу, почесного громадянина міста Сміли. Учасники мітингу 6 квітня вкотре почули голос Олексія Цибка. До своїх земляків він звично звернувся з екрану телевізора. Він завжди опинявся в епіцентрі найгарячіших подій. Сміляни пам'ятають його як очільника міста 2015-2020 років, який, ризикуючи втратою репутації, захищав інтереси смілян із забезпечення життєдіяльності міста. Сам же Олексій Цибко завжди вбачав найбільшу підтримку у громаді рідного міста. Які побажання у вас? Мамусь, скажіть, будь ласка. Я вам скажу, що все буде гаразд. Хай Бог вам дає удачі, такої, як ви почали. Дякую вам. З повагою. З Божою помощью. Здоров'я. Всіх благ. Всім самому найкращого. Вам також. Місто закидало снігом, і ми бачимо, що це стихія. І стихійне лихо фактично зупинилось. Зранку було і техніка, і автобуси. Але бачите, ми справилися. Люди повинні допомагати один одному, і тоді дійсно буде порядок. І якщо ми будемо підставляти один одному плече, шановні сміляни, будемо працювати злагоджено, і на наше всі будемо працювати на наше місто. Шановні сміляни, перш за все, я хочу звернутися до вас і подякувати. Дійсно, я це вже казав і наголошував на тому, що нічого так не об'єднує, як спільний ворог і спільна біда. Всі чвари в сторону, всі направлені на подачу тепла і організацію цього тепла в нашому місті. Шановні, то я ж за них і б'юсь, за ці борги, то я ж не приймаю їх, тому що кажу, що громада сплатила, ви маєте платіжки бюджетної організації, ви платили і дбають акти виконаних робіт. Я ж саме про це кажу, що боргів Сміли немає. Люди дійсно стали як на передовій. Зараз багато людей в бліддажах сидять, їх бомблять в цей час. Тому ми повинні трохи в тонус зібратися і нести відповідальність за кожне слово. Україна, українці втрачають кращих синів. Горе матері, горе дружині. Доживемо до того часу, коли поруч з Путіним в Гаагі на суді, я ще раз кажу, буде сидіти ці всі негідники, які почали цю війну, і ми втрачаємо наших побратимів. Низький уклін вам. Я приймав участь у цих буремних подіях і мав надію на те, що дійсно зміниться устрій нашої держави, зміниться відношення до людей, і
на сьогоднішній день ми бачимо, що багато чого не зроблено. І на наші плечі покладаються ці надії та пам'ять про ту Небесну Сотню, яку я бачив і мог би стати одним із них. Тоді Бог дав друге життя і другі можливості. Тому саме ми разом з вами повинні пам'ятати і на честь того всього, що пройшло на наших очах, ми повинні ставати і будувати нашу державу, будувати її свободною і дати можливість нашим дітям жити краще, ніж ми. І я думаю, для цього нас Бог залишив і дав цю можливість. З повагою і будемо пам'ятати завжди тих людей, які поклали своє життя, будемо пам'ятати і завжди рівнятися на тих людей. Я був президентом Федерації регбі Черкаської області. Я ще був президентом Федерації регбі України, був капітаном національної збірної, був восьмикратним чемпіоном України з регбі в складі авіаарго команди, перед цим грав в авіаторі. Ну а зараз міський голова міста Сміли. Хотілося б побажати вам міцного здоров'я, добробуту вашим сім'ям, а також самого головного – мирного неба і процвітання нашому місту. Вітання і самі найкращі побажання. З повагою до вас, Олексій Цепко. Пам'ять Олексія Цепка вшанували траурними квітами. Символічно керівники міста і району поклали їх і до знака Героям Небесної Сотні. Олексія Олександровича залишилася старенька мати, маленька донечка та дружина. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.